Прокидайтеся з нами, з телеканалом Вінтера. На годиннику 7 ранку, на календарі 19 березня. Понеділок, починаємо трудовий тиждень. Сьогодні для вас у студії працює Інна Яцюк та Оля Ціпсанова. Друзі, доброго ранку. Прокидайтеся, заварюйте собі смачну каву або ж чай. Ну, а ми сьогодні будемо спілкуватися про правила ідеального сніданку і будемо з'ясовувати, що ж потрібно їсти саме вранці. Ну і будемо підбивати підсумки конкурсу «Смачний ранок». Ну і також у нашій студії буде переможниця, і ми її будемо дарувати солодкий подарунок. Тож залишайтеся з нами, ну а зараз дізнаємося, якою ж буде погода. У понеділок 19 березня на території Вінницької області буде хмарно, без опадів. Вдень температура повітря сягне 7 градусів морозу, вночі до мінус 9. На півночі похмуро, без опадів. В денну пору 7 градусів морозу, вночі очікується до 6-7 градусів із позначкою мінус. На заході термометри фіксуватимуть 6 градусів морозу, вночі 8 градусів з позначкою мінус. День обіцяє бути ясним. На півдні ясно, але вже ввечері захмариться, без опадів. 5 градусів морозу в день, вночі мінус 6. На сході небо у полоні хмар, проте без опадів. День очікується мінус 6, вночі мінус 8. У центрі ясно вдень, похмуро вранці та ввечері. Денна температура повітря становитиме мінус 6 градусів, нічна – мінус 8. У Вінниці стовпчики термометрів фіксуватимуть до 6 градусів морозу вдень, вночі – до мінус 9. Переважатиме мінливо-хмарна погода без опадів. Американські вчені провели дослідження і дослідили, аби мати струнку фігуру, потрібно щодня вживати на сніданок горіхи, фрукти та різноманітні каші. Та головне правило – не пропускати прийоми сніданку. Сніданок, друзі, має бути обов'язково в вашому раціоні. Ну і ті ж американські вчені, вони провели опитування серед жінок, саме тих, яких ми називаємо худими. Вони були вагою 60 кілограм, ну і зі зростом 1,70 м. Що ж вони їдять на сніданок? Ну, саме ця категорія жінок. Їдять вони фрукти, молочні продукти, хліб, обов'язково в раціоні мають бути яйця і цільнозернові каші. Ну, а вже на обід більшість з опитаних дозволяють собі свіжі салати, горіхи, ну і, звісно ж таки, фрукти. І також більшість струнких представниць статі зізналися, що вони не дотримуються жодних дієт, але за основу вважають правила здорового харчування. Тож, ну, потрібно дотримуватися і готувати уже собі смачний сніданок. Ну, а зараз у нас порція приємних і хороших новин. Доброго ранку! У студії Інна Галецька. Сьогодні тільки позитивні та гарні новини, тож не перемикайте. Автопарк Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області поповнився на 5 нових пожежних МАЗів. Урочиста церемонія передачі техніки відбулася на площі Василя Стуса. Як відзначив начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Руслан Шевчук, цьогорічна техніка більш досконала порівняно з отриманою торік. Покращена на 19 позицій. Машини оснащені всім необхідним для служби порятунку, починаючи від пожеж і завершуючи допомогою при ДТП. Вони містять ємкості на 4 тонни води і повністю укомплектовані новітнім пожежно-рятувальним майном. 2 з 5 автомобілів будуть спрямовані в частини міста Вінниці, решта поновлять ресурс Козятинського та Хмельницького районів, а також міста Гнівань Тиврівського району. Також вперше отримано обладнання для особового складу Калинівського гарнізону, частина міста Вінниці і піротехніки. Це каски, бронежилети 5-го класу захисту та радіостанції.
У Вінниці впроваджують нову форму сімейного виховання – патронат над дитиною. Патронат – це комплексна послуга, направлена на допомогу дитині та її сім'ї у подоланні складних життєвих обставин. У Вінниці цю форму сімейного виховання впроваджують Вінницький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно із службою у справах дітей Вінницької міської ради. Патронат над дитиною – це професійна комплексна послуга, що передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною її проблем. Вінничанин Сергій Бондаренко нещодавно почав вирощувати австралійських червоно-клешневих раків. Тримає їх у домашньому акваріумі. Такі раки в Україні з'явилися зовсім нещодавно. Чоловік замовив кілька штук по інтернету. Нещодавно з'явилося потомство. Крім окрасу, клешнясті ще відрізняються розмірами та вовою. Однорічний австралійський рак розміром з омар важить в середньому 120 грамів. У нього більше м'яса. Таких раків можна розводити не лише для краси, вони їстівні. Їх готують як делікатес. Своїх клешнястих Сергій годує замороженим кормом для риб та вареним горохом. А ще австралійські раки люблять тепло, тому вода має бути з постійною 25-градусною температурою. Ось така цікава інформація. Я з вами прощаюсь, бажаю гарного дня та чудового настрою. Бережіть себе! Дякуємо Інні Галецькій за такі гарні позитивні новини. І, до речі, остання інформація, яку вона говорила про раки, які дуже, можна сказати, м'ясисті, їх можна вживати в своєму харчуванні. А я, наприклад, читала таку інформацію, що раки і мідії, вони є фактично фільтрами для води, і тому їх їсти навіть не корисно, тому що вони збирають у собі всі токсичні погані речовини, які є у воді. А ми, друзі, сьогодні продовжуємо спілкуватися про правила здорового харчування. І всім відомо, що тібетські монахи, вони славляться своїм довголіттям. Ну, звісно, чисте повітря, розмірений спосіб життя – це все впливає на те, що вони настільки довго живуть, ну і дотримуються вони, звісно, правильного харчування. Що ж вони їдять? Наприклад, вони теж радять дотримуватися дієти, але дієти не простої, а такої, щоб вона була збалансованою. Наприклад, на сніданок вони випивають один стакан коров'ячого молока, обов'язково шматочком цільнозернового хліба, ну або ж сухарика. На обід вони мають обов'язково з'їсти свіжий салат, заправлений оливковою олією, ну і лимонним соком. Може бути порція гороху або ж фасолі. Ось, ну і на десерт вони їдять свіжі фрукти, в жодному разі це не печиво і не солодощі. А от на вечерю вони готують салат з капусти та моркви, заправляють лимонним соком, або ж будь-який салат з фруктів, заправлений медом. Втім, будь-які дієти не дієві, якщо ви не будете займатися спортом. Тібетські монахи займаються йогою. Ви ж можете спробувати будь-який фітнес. А ми вам пропонуємо зробити ранкову зарядку. Наш фітнес-тренер покаже кілька нескладних рухів. Втім, ви будете бадьорими на увесь день. Далі фізкульт-привіт. Вітаю усіх, кому не байдужий здоровий спосіб життя. Сьогодні ми з вами будемо працювати над однією з найважливіших частин тіла у чоловіків та найулюбленішою частиною тіла у жінок. А чому, ми вам розкажемо пізніше. Сьогодні у нас чудова команда у складі Дмитра та Андріана, і ми вам подаруємо гарний атомний заряд. Почнемо ми з розминки. Для цього ми піднімаємо дві ручки догори, робимо гарний вдох, під кутом 90 градусів опускаємо вниз і на видох піднімаємося, тягнемося догори. Вдох і видох. Вдох, видох. Ще 4, 3, 2 і 1. Права ручка і ліва. Почергово працює. Права та ліва. Ще у нас залишається 4, 3, 2 і 1. Увага! Далі ми опускаємо під кутом 90 і додаємо ротацію. Вниз і підйом наверх. Вниз і наверх.
відчуйте, як включились у роботу наші дельти. У нас ще 4 рази, ще 3, ще 2 та 1. Чудово. Плавно розслабляємо і беремо наш чудовий фітнес-інвентар. Якщо ви зараз знаходитесь вдома біля екранів телевізорів, ви можете замінити фітнес-інвентар, наприклад, кришку від кастрюльки, бутилочкою з водою. Обирайте. Ми додаємо плавний підйом наверх, видох і вдох. Повільно. Зараз у нас гарно працює передня частина плечового пояса. І у нас ще залишається з вами класних 4 рази. Ще 3 і ще 2. Увага, зараз ми додаємо лівий поворот на видох. Чудово, ще залишається один раз у лівий бік. І ми змінюємо правий поворот. Ще 3 рази. Чудово, ще 2. Та один останній. Супер. Далі ми додаємо гарний підйом наверх. Підняти гарно вгору. Хай зараз працює кожна клітинка. Ви не просто спостерігаєте за нами, ви обов'язково приєднуєтесь та удосконалюєте своє тіло. 4 рази залишається. Ще 3. Ще 2. Та 1. Будьте уважні, ми об'єднаємо себе у такий суперсет. Ми робимо 2 підйоми вперед. Далі додаємо лівий поворот, додаємо правий поворот і додаємо підйом наверх. 2 рази. Чудово. Спочатку підйом в центр, додаємо поворот, правий і вверх. Чудово. Я вже відчуваю, як гарно все включається. І головний секрет, чому ці вправи важливі саме для жінок та дівчат, тому що візуально, коли ми прокачуємо наше плече, ми візуально зменшуємо талію. Це дуже важливо. Хай буде гарна фігура, дбайте про себе. Беремо наш інвентар. Ми будемо виконувати тягу з нахилом. Для цього ми фіксуємо наші стопи в рівень з плечем, додаємо нахил вперед, виводимо наші руки і лікті також вперед. І плавний додаємо підйом. Вгору та вниз. Вгору та вниз. Зараз у нас працює задня частина дельти. Це також надзвичайно корисна вправа. Піднімаємо ручки ми під кутом 90 градусів. Обов'язково контролюємо свій живіт та свою поставу. У нас завжди рівна спина. Ми ще виконуємо 4 рази. Ще 3. 2. Та останній. Чудово. Випрямляємо наверх. Додаємо вправи для середньої частини нашої дельти. У нас рівна спина. Ми трошечки підкручуємо таз та контролюємо обов'язково свій живіт. Додаємо підйом рук через сторону. Ми візьмемо зручно наш інвентар та починаємо працювати. Вгору та вниз. Вгору і повільно вниз. Ми не поспішаємо, ми відчуваємо кожен м'яз, який у нас зараз працює. Насолоджуємося цим станом, тому що з кожним разом ми стаємо все краще. У нас залишилось 4 підйоми, 3, ще 2 та останній. Супер! Далі, як вам відомо, коли ми пропрацювали м'язи, ми зробили силовий блок. Надзвичайно важливо розслабити їх. Далі ми сядемо на підлогу. Одна нога залишається у нас під котом, інша повністю пряма. Обов'язково потягнути носок до себе, випрямити спинку. І по діагоналі ми додаємо ручку і гарний поворот. Видох, погляд назад. Далі ми повертаємося через центр, фіксуємо праву руку на коліно, ліва рука позаду і гарно розтягнути плечові м'язи. Для гарної рельєфної форми важливий як силовий комплекс, так і комплекс гнучкості.
Повертаємося в центр, змінюємо ногу. Ліва ножка під кутом, праву випрямили. Долоня і гарний поворот через сторону. Ми подивились назад. Повільно повертаємося. Центр, ліва рука, ліва нога. І праву розтягуємо, відводимо назад. Такий класний релакс після силових вправ. Повертаємося по центру. Дві ножки під кутом. Випрямили спинку. Ми обіймаємо себе під бедром. Витягуємося наверх. А потім округлюємо спинку. Розслабимо. Зараз у нас спокійне дихання. Максимальне розслаблення. Ми плавно повертаємося наверх. Супер! Далі ми зручно опустимо ноги, випрямимо спинку і продовжимо наш комплекс гнучкості. Ліва рука до підлоги, права угору. Відчуйте, як гарно зараз тягнуться ваші бокові м'язи. Повертаємося. Змінюємо руку. Також гарно себе розтягнути. Відчути прилив енергії, бадьорості. Після виконання цих вправ у вас обов'язково буде чудовий день. Що, виконали зарядку? Молодці! А ми рухаємося далі. Незважаючи на те, що польська мова відноситься до слов'янських груп, ні безліч слів, які протилежні українським. Наприклад, якщо ви в Польщі побачите вивіску магазину з назвою «Таня Одіж», не подумайте, що це магазин авторського одягу. Це звичайний секонд-хенд. Адже «Таня» з польської означає «дешева». Ну, а наприклад, слово «склеп» означає магазин, а не те, що ми могли б подумати, судячи з української мови. Ну, а запомніч позначає слово забути. Ну, а слово овоч не має нічого спільного з овочами, тому що насправді це фрукти. Ось, ну, а якщо дівчину назвуть в Польщі уродливою, то ви в жодному разі не ображаєтеся, тому що це означає красива, друзі. Тому потрібно вивчати різні мови, ось, знайомитися з ними, щоб можна було спокійно приїхати до іншої країни, ну і показати свої знання володіння тієї чи іншої мови. Тому вивчаємо зараз польську мову разом з рубрикою «Слово дня». Доброго ранку всім глядачам нашого телеканалу. На часі рубрика «Слово дня». Починаємо і продовжуємо експрес-уроки польської мови. Сьогодні нове слово – «приязнь». «Приязнь» означає «дружба». Отже, «приятель» – це друг. «Правдивий приятель» – справжній друг. «Вірний приятель» – вірний друг. «Щирий приятель» – щирий друг. І синоніми до слова «приятель» – друг, кумпель або колега. Мій колега ма на ім'я Анджей. Мого друга звати Андрій. Мам дуже приятел. В мене багато друзів. Мій колега мешка в Польщі. Мій друг живе у Польщі. Прислів'я польською мовою. Приязнь не ма терміну важності. Дружба не має меж. Вивчайте польську, адже скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Чекаю вас наступного ранку. На все добре, до відзення, всього доброго. Тож, день добрий, шановні вінничани, шановні українці. Ви дивитеся програму «Новий день» на годиннику 7, година 20 хвилин. Ну, а ми сьогодні спілкуємося про правила здорового харчування. І міжнародна група лікарів, дієтологів і психологів розробила програму, яка становить основу здорового способу життя. І що ж вони радять? Перша порада – це тренувати мозок. Яким чином? Потрібно розгадувати кросворди, знову ж таки, вивчати іноземні мови –
таким чином сповільнюється процес вікової деградації розумових здібностей, а навпаки активізується робота серця, системи кровообігу і обміну речовин. Тому, друзі, вивчайте іноземні мови. А ще одна порада. Робота має бути в задоволенні, адже більшість людей, 80% свого часу, проводять саме на роботі. Тож, якщо ви займаєтесь улюбленою справою і отримуєте задоволення від тієї роботи, яку ви робите, то ви проживете довше, ви частіше будете посміхатися, ви будете щасливим і довше залишитись молодим. Ну і, друзі, ще одна порада від лікарів, від дієтологів – не їжте занадто багато. Ваша порція має складатися рівно з тієї кількості їжі, яка поміщається у ваших долонях. Тобто і краще їсти частіше, але маленькими зовсім порціями. Ну і це сприяє підтримці активності клітин, їх розвантаженні. Ну і меню також повинно відповідати вашому віку. Наприклад, печінка і горіхи допоможуть 30-річним жінкам уповільнити появу перших зморшок. Тому, шановні дівчата, шановні жінки, їжте багато печінки. Ось, також, наприклад, нирки і селен корисний чоловікам після 40 років. Він сприяє розрядці стресу. Ну і після 50 років необхідний магній, який тримає у формі серця і корисний для кісток також кальцій. Тому їжте багато риби і ваші судини будуть міцними. Ось такі, друзі, факти. Дотримуйтеся цих порад і ви завжди будете гарно виглядати і будете здорові. Ну і для здоров'я допомагає що? Звісно, це любов і ніжність. Звісно. Забули за любов і ніжність. Так, зміцнення імунної системи сприяє гормону щастя, ендорфін, який виробляє організм. Тобто, коли людина закохана, вона щаслива, в неї немає зморшок і вона довше продовжує бути молодою. А ще частіше рухайтеся. Вчені довели, що біля 8 хвилин заняття спортом допоможе вам зміцнити імунітет і ви проживете довше. Ну і на завершення потрібно спати в прохолодній кімнаті, в якій температура 17-18 градусів. Це теж омолоджує наш організм і, можна сказати, бадьорить. Ось, ну і не старайтеся приховувати якби свій гнів. Потрібно завжди свої емоції, як то кажуть, виплескувати. Це теж приноситься для нашого організму користь і таку розрядку, можна сказати. Тож і радуйте себе в такі хвилини, коли ви, наприклад, гніваєтесь чимось смачненьким, наприклад, шматочком тортика. Він в таких випадках не завадить. Ну і музика, вона теж завжди знімає стрес з нашого організму. Тож танцюйте і співайте разом з нами. Посірілі нитки наших думок, плетуть собі клубочок, а часу нема, і сил вже нема, і душі забились в куточок. Посивілі батьки, як один день, відчиняли нам двері з тобою. Пам'ятаєш, як ми дарували їм світ, наповнений сонцем, морем, любов'ю по краю землі, рука в руці, і подих ще завмирає, померти б з тобою в один день, та так не буває. Хочеш я з небес зірку, хочеш я в руках.
закарбовані спогади назавжди не дають спокійно спати. Розбивається сон на частини фраз, які неможливо зібрати. Вересневі дощі заливають враз, світ промок, зв'язку немає. А як хочеться знов відчувати нас, наповнених сонцем, любов'ю до краю. Мій демон і Бог назавжди вдвох, душа навік присягає померти б з тобою в один день, померти б з тобою в один день, та так не буває. Хочеш я з небес у Вінницькому музично-драматичному театрі імені Миколи Садовського кипить робота над виставою «Квітка Цісик». Це американська співачка українського походження. Ну і з такою пропозицією, аби в нашому театрі з'явилася ця вистава, звернувся американський піаніст і продюсер проєкту «Незабутня квітка» Алекс Гутмахер. Хто гратиме у цій виставі, тримають у секреті, тож я думаю, що вже всі дізнається про це безпосередньо, коли вистава вже вийде на прем'єрі. А прем'єра відбудеться 5 квітня, тож глядачі побачать цей благодійний проект про життя американської співачки з українським корінням. Що ще цікаво відбувається у Вінниці? Куди піти? Що подивитись, розповість Інна Галецька, далі рубрика «Афіша». Нині обіцяю бути цікавим, адже рубрика «Афіша» підготувала для вас багато подій та пропозицій стосовно вашого дозвілля. Куди піти, що подивитись і як провести сьогоднішній день, дізнаєтеся просто зараз. Ліга сміху по-вінницьки. Тільки замість Зеленського, Кошового та Полякової – Віктор Брунюк, Андрій Рибак, Дмитро Балюк та інші вінницькі любителі жарту. Фестиваль відбудеться за участі 24 команд зі Львова, Києва, Одеса, Харкова, Вінниці, Білорусі, Ужгорода, Запоріжжя та Полтави. За правилами, кожен з тренерів обирає дві команди, для яких стає керівником на весь сезон і проводить 5 ігор. Як це відбуватиметься у Вінниці, можна дізнатись вже сьогодні. У Вінницькій міській філармонії відбувається масштабна презентація творчого доробку народного художника України Володимира Козюка. «Хата під стріхою» – останній штрих минулого тисячоліття. Проєкт вважається однією з візитівок України. Любов до рідної української хати, повага до свого народу спонукала Володимира Козюка на 20-річну працю, колекцію, до якої увійшли понад 450 зроблених власноруч фотографій традиційного українського житла. Доза позитиву та яскравих жартів чекає на тебе у міському палаці «Зоря». Ігри відбудуться 19, 20 та 21 березня. Студентські колективи вже готові ділитися гарним настроєм та новенькими жартами. Зовсім скоро в бібліотеці Тімі Рязєва відбудеться презентація поетичної збірки Алли Вітвіцької «Друге дихання». Плануйте свій день. Не бійтеся дізнаватись щось нове та витрачати час на свої уподобання. Тож, друзі, плануйте понеділок, аби він був вдалий. Дбайте не тільки про роботу, але й про свій відпочинок. Про своє дозвілля. Так, ввечері, як бачите, є куди піти, тому що у нас працюють і театри, і філармонії, і виставки, і тому подібне. Тому
озброюйтеся порадами Інни Галецької і вирушайте на відпочинок після робочого дня. А на годиннику вже 7:30, час до телевізійних новин Вінниччини. Наші кореспонденти підготували для вас перший випуск новин. Доброго ранку, на часі новини. У Вінниці на площі біля пам'ятника Михайлу Коцюбинському активісти студентського руху «Сова» влаштували акцію «Стоп агресору». У день виборів російського президента вони з державними прапорами України та плакатами з написами «Україна єдина», «Крим – це Україна» закликали кримчан бойкотувати вибори. Головним елементом акції стало опудило президента Російської Федерації Володимира Путіна, яке активісти спалили. За наш Крим він не потрошки має горіти, він має як в пеклі горіти. Крим наш, хлопці! Крим наш! Україна переможе! Країна єдина, Крим наш. Щоб нам Крим вернули, це часть історії України, часть нашої батьківщини, рідної України. З наступного навчального року на Вінниччині кількість опорних шкіл збільшиться вдвічі. Наразі їх в області нараховується 10. Це ті навчальні заклади, де вчитимуться учні після оптимізації шкільної мережі, тобто після закриття малокомплектних шкіл. Опорні школи створюватимуться відповідно до умов децентралізації, повідомив виконувач обов'язків директора департаменту освіти та науки Вінницької облдержадміністрації Володимир Буняк. Об'єднана територіальна громада сама визначає, де буде дана опорна школа. Причому, зверніть увагу, як держава стимулювала, віддала владу на місця, створюючи об'єднану територіальну громаду, так і держава стимулює створення опорних шкіл. Вона виділяє, на даний момент Кабінет міністрів нам виділив 18,5 мільйонів гривень для опорних шкіл. Це і математичні класи, це матеріальне забезпечення і так далі. За тиждень до Великодня у Вінниці пройде сільськогосподарський ярмарок. Він відбудеться 31 березня. Молочну та м'ясну продукцію, овочі, крупи, яйця, рибу та багато іншого продаватимуть містянам біля одного з вінницьких торгових центрів з 7 до 15 години. Вінницькі рятувальники просять водіїв бути обачними та утриматись від поїздок на далекій відстані. В області тривають снігопади, сильний вітер та ожеледь. Як повідомляють у службі порятунку, за вихідні зі снігових заметів були визволені близько десятка автомобілів. Для обробки доріг задіяно понад 150 спецмашин, використано близько 1500 тонн піщано-соляної суміші та працює більше 200 дорожників. Наразі ж у Вінниці 10 градусів морозу без опадів. На цьому все. Наступний випуск новин дивіться вже за годину. Вдалого дня! Програма «Новий день» триває, а ми продовжуємо розіграш сертифікатів на придбання модного одягу. Цього разу експерт рубрики «Енциклопедія стилю» пояснить, як обрати модний одяг для чоловіків з типом фігури «прямокутник». Ну і якщо ж ваша статура схожа, то ж скористайтеся цими порадами, надсилайте фото створених вами луків і вигравайте сертифікати. Ну і стежте за всіма правилами на нашій сторінці «Новий день Вінтера» ось у Фейсбук. Тому, друзі, заходьте, вигравайте і створюйте модні стильні образи. Ну а ще ми хочемо нагадати, що сьогодні ми підбиваємо підсумки нашого конкурсу, який проходив цілий місяць. Називався він «Смачний ранок». Тож будемо розігрувати подарунки. Дочекайтеся, буде цікаво. Будемо ще спілкуватися. Ну а зараз дізнаємося про умови конкурсу, який називається «Енциклопедія стилю». Дивимось. Тип фігури у нас прямокутник. Я хочу запропонувати декілька таких прекрасних варіантів, які можуть бути вам корисні не тільки на кожний день, але й на свято, на ділову зустріч, на вечірку, на зустріч з друзями.
Якщо ви зранку встали не з тієї ноги або у вас поганий настрій, з'їжте шматочок шоколаду. Він стимулює виділення ендорфіну та серотоніну – гормонів, що відповідають за радість та задоволення. Шоколадні солодощі покращують роботу серцево-судинної системи і сприяють очищенню судин. Здавна шоколаду приписували не тільки цілющі, а й магічні властивості. Що вже казати, що в перекладі з латинської «дерево» какао означає «їжа богів». Ну і, друзі, у шоколаді міститься просто неймовірно велика кількість антиоксидантів. А сирий какао-порошок, він вважається одним з найбільш корисних і найкращих продуктів догляду за шкірою обличчя та й всього тіла. У ньому міститься в 4 рази більше антиоксидантів, ніж в ягоді годжі, в 10 разів більше, ніж в чорниці і 30 разів більше антиоксидантів, ніж у зеленому чаї. Тому маски просто необхідно робити з шоколаду. Не дивно, що догляд за шкірою за допомогою шоколаду набирає все більше популярності. Такі знаменитості, як Мадонна, Ума Турман, Вікторія Бекхем вже протягом багатьох років увірували в цілющу силу шоколаду. Є навіть курорти, які пропонують терапію і лікування шкіри на основі шоколаду. Наприклад, за допомогою шоколадного скрабу та обгортання тіла шоколадом. Я вже просто хочу на такий курорт, і щоб мене обгорнули в шоколад. Фраза «жити в шоколаді» набуває такого прямого значення, так? Так. І обов'язково, знаю, щоб в руки ще дали таку філіжаночку з гарячим шоколадом. Тоді дійсно життя буде в шоколаді. Ну що ж, друзі, а у нас наступна рубрика, яка називається «Б'юті-блог», тож дивимося поради від Інни Галецької. Вона завжди знає, як виглядати гарно та стильно. Сьогодні в рубриці «Літня зачіска», яка додасть вам ніжності, легкості та чарівності. Сьогодні создадим косу, которая будет обрамлять наше лицо и таким образом сделать красивый, нежный образ. Первое, что мы будем делать, это подготавливать волосы. Мы проработали прикорневую зону пудрой для объема. Сейчас мы обработаем волосы термозащитой. Затем создадим объем с помощью маленького гофрена в прикорневую зону и будем заниматься нашим плетением. Я проработаю более крупным гофре нашу длину. Таким образом, она не будет приплюснутая к голове, она будет объемная. Дальше мы будем делать плетение. Для любого плетения очень хорошо подходит воск для моделирования. Просто прорабатываем ручки и таким образом потом проходим по волосам. Он дает дополнительный блеск и убирает пушистость волос. Я сразу же обрамила лицо теми прядками, которые я хочу, чтобы нам потом выпускались и были подкручены. И сейчас уже, собственно, будем делать наше плетение у лица. Доплетаем его до самого конца, далее перед фиксированием мы начинаем его вытягивать. И потом можно так оставить прямую, можно завернуть в какой-то красивый цветок, сделать как тоненькую прическу. В данном случае я буду заворачивать в цветочек. Singing in the blue.
Друзі, ось у нас є такий гарненький, смачненький тортик. Ми його зараз будемо дарувати для нашої гості, для Анни Павленко, яка перемогла у конкурсі «Смачний ранок». Анічка, тортик тобі, ти обов'язково маєш його сьогодні з'їсти. Да. Здорове харчування, з самого ранку. Ну, а як кажуть дієтологи, ось коли там поганий настрій або ось погода погана за вікном, то тортик він навіть корисний, але в міру. Один шматочок він ніколи не завадить. І в першій половині дня. Так, тому от ми торт даруємо саме вранці, тому що потрібно їсти саме в першій половині дня, як ти вже сказала. До речі, тут вишня і шоколад, значить, піднімуть настрій обов'язково. Все, я люблю. Так, торт від нашого продюсера. Як ви обіцяли. Дякую. Ну і, Анічка, ось ми знаємо, що ти дотримуєшся здорового правила, здорового способу життя. Ти правильно харчуєшся. На твою думку, який має бути сніданок? Ну, я так скажу, для мене, так, я на російській буду. Для мене, як би, завтрак, ну, взагалі, я люблю вкусно поїсти. Для мене не просто, як би, от, щоб це було здорове, как бы, питание. Для меня важно, чтобы это еще было очень вкусно, потому что я от еды получаю удовольствие. Я люблю вот смаковать, пробовать, мне очень нравится. Поэтому я готовлю что-то разное, и, ну, и очень люблю, вот мне понравилось в последнее время фотографировать. Я от этого просто удовольствие получаю. Я красиво фотографирую и выставляю это в Инстаграм. И вот когда я мужу подаю, он раньше с меня смеялся, говорит, что ты делаешь? То сейчас он мне говорит, ты уже сфотографировала? Можно уже есть? Потому что я, ну, делаю это красиво, и чтобы это было и вкусно, и красиво, и полезно. А що готуєте? Що найбільше любите? Ну, скажем так, это и могут быть и сырники, это могут быть ленивые вареники, мне ребенок очень любит. Это, ну, потому что это первая, опять же, половина дня, это можно себе позволить. Я люблю делать запеканки разные, с тыквой, с изюмом, могу испечь шарлотку какую-то, чтобы утром поесть. Могу сделать какой-то омлет с пармезанчиком, с какими-то вот овощами, ну, что-то такое интересное, чтобы это было вкусно и разнообразно. Сніданок ты готуешь ввечері, чи все Ні, має бути все свіж? Зранку, свіженьке, навіть коли я ленивые варенички, ленивые вареники делаю своему сыну, потому что он их очень любит, то я именно с утра их катаю, вот, ну, да. Сколько ты прокидаешься? Ну, не так рано. У меня ребенок, старшая дочка ходит в школу, а сын в садик, мне полдевятого нужно их завести, мы живем за городом, поэтому, ну, где-то в 7 утра, в 7.15, у меня достаточно времени хватает. Макияж я не делаю, поэтому я уделяю время сынникам, да, макияж потом. Ну, и мы знаем, что ты не просто готовишь, ты это все очень гарно оформляешь. Так. И давай ты покажешь нашим глядачам от кілька буквально фотографий, ну, самої подачи, ну, от, твоїх страв, які ти готуєш. Шарлотка. Yeah. От я її так. Так, зараз наша оператор Світланка. Зараз вона все покаже нашим глядачам. Хто фотографує твої світлини? Все ти сама робиш чи ні? Знаєте, а покажи, будь ласка, ще раз, щоб ми могли. Тримай, будь ласочка. Зараз ми це все покажемо. Дуже апетитно виглядає ось така запіканка. Так? Це шарлотка, шарлотка. До речі, пісня, тому що мій чоловік постає зараз, і я її пісню робила. Ну, от налісники з творогом і з ізюмом. Їх оформила отак, з яблучком, з корицею, все так. Скажу чесно, фотографувати я не вміла. І коли я пару разів фотографувала свої блюда, моя дочка сказала, мам, ну що це, ну це взагалі, ну ти вмієш фотографувати? Вона мені показала пару разів, тепер я вже сама фотографую. От вона мені там все це розказала, як правильно робити все це по фен-шую, щоб це красиво було в Інстаграмі, потрібно, щоб все було в одному стилі. І от вона мені от...
Донька вам допомагає оформляти. Дизайн. Дочка, да, дизайн, ну вже я вже і справляюсь, я вже починаю сама, я говорю: "Мамо, ну у тебе вже виходить, молодець". А де черпаєте рецепти? Чесно скажу, фантазуєте? Вам, фантазирую, да. Буває таке, що хочеться щось новеньке, інтересне, я там в інтернеті щось знайду, но завжди добавлю щось своє. Щось пам'ятаю по пам'яті, там з дитинства, там мама готувала щось, я от любила, от недавно готувала капуста молодая з яйцом. Муж не понял, спочатку сказав, ну, как-то от, ну, оно интересное блюдо. То есть я не буду сейчас рецепт рассказывать. Кому интересно, зайдут ко мне на Инстаграм и увидят. Там все рецепты я описываю. Из чего я готовлю, ингредиенты, все это есть. Ну, то есть, ну, что-то помню с детства, что-то где-то нахожу, что-то где-то добавляю. Ну, в основном фантазирую. А что я твоей фишкой? Что ты, можливо, найбільше любишь готувати? Готовить? Я не знаю, вот фишка. Ты ешь чи солоденький, чи мясо, рыбу. Печь люблю. Мне печь нравится больше, потому что у меня младший сын, он у меня очень любит, чтобы это мы с ним пекли. Поэтому у меня сам вот этот вот момент выпекания с ним вместе, когда он мне там что-то мешает, помогает. Вот такое какое-то вот душевное состояние, такое вот мне приятно. Вот поэтому, наверное, печь. У вас такий нравится. Сімейний ритуал. Син, да, допомагає пекти, донька оформлювати. У вас, да, такий. А чоловік їсть, а чоловік їсть. Чоловік їсти. І я ж кажу, мені дуже подобається, що останнім часом, я так перехожу на українську мову, останнім часом мені каже: "Ти вже сфотографувала, все, вже можна їсти". Я кажу: "Вже можна". Бо спочатку він дуже так скептично до цього відносився. Каже: "Ну що ти займаєшся якоюсь ерундою?" Я кажу: "Ну мені це подобається, я від цього задоволення отримую". Ну, і так. Кажуть, що шлях до серця чоловіка лежить саме через його шлунок. Ти це підтверджуєш чи ні? Где-то, наверное, да. Возможно, но я не думаю, что это так можно соглашаться так на 100% с этим таким, но и это тоже играет роль, наверное, когда любимый мужчина кушает дома, а не где-то в ресторане. Ну, ти настільки гарно виглядаєш, струнка, вродлива. А чи дозволяєш собі солодощі, наприклад, які? Звичайно, і олів'є теж дозволяю. І олів'є? Ну, да, да. Коли от свята, і я кажу чоловіку, ну це ж один раз, там, Новий рік, або там день народження, там, раз в рік, там, ну, там, пару разів можу собі дозволити щось з майонезиком з'їсти. Але так, то дотримуємося здорового харчування. Все-таки не змішуємо. Ми, ну, наприклад, я їм, якщо я їм м'ясо, я обов'язково його їм з клітчаткою, це з якимось салатом, для того, щоб було, ну, переварювалось воно гарно. Тобто, ну, я так. М'ясо і картоплю, наприклад, ні, в жодному так, разі ні, ти ні, не, ні, не, ні, не поєднуєш. А от на вечерю що найбільше полюбляє твоя сім'я? Ну, на вечерю або якась риба з салатом, або якесь м'яско. Ну, в основному це або куриця або індичка, ну щось таке не тяжке м'ясо, яке можна дозволити собі. І стараємося їсти так 6-7 годин вечора, щоб вже на ніч не наїдати. Пізніше, так? Пізніше. Діетичне харчування, більше діетичне м'ясо. Більше на сніданок у вас? Перші страви в мене дуже подобаються дітям, борщ, який я варю. Дуже подобається дітям. Останнім часом почали з цибулею його їсти, бо раніше я не могла. Салом чи, да, ні? Ні, без сала. Не можна. Без сала. Просто от подобається борщ, подобаються якісь такі. Ну, теж я стараюсь, якщо я роблю суп, то щоб він був теж цікавий якийсь. От, наприклад, недавно я робила чечевичний суп іспанський з червоними колбасками такими. Ну, це такі іспанське блюдо, називається лінтехас. То от теж дуже подобається моїм. Ну, він такий трошки тяжкенький, але його, якщо в першій половині дня, ну, це ж бобове, воно теж дуже, це білок, який потрібен нашому організму, то він і полезний, і теж в той же час і смачний. Черпнула з інтернету, чи можливо ні, хтось? Ні, ну я в Іспанію їжу відпочивати, і там от я його їла, мені сподобалося і почала готувати. Тобто ви рецепти черпаєте з усюди, з інтернету, да, з подорожі. Да, так. Ну, ми вже зрозуміли, іспанську кухню ти готуєш, українську ти готуєш. Суші роблю. Суші робиш, в Японії була? Ні, в Японії не була, але суші роблю. А які кухні, можливо, ще? Італійські. Я можу зробити, в мене донька полюбляє спагетті з болоньєзом, вона їй подобається. Можу зробити лазаню. Тобто, ну.
Чи виставляєш кожного дня свої світлини? Кожного дня не виходить, тому що буває, що я поспішаю і мені навіть вистачає часу сфотографувати. Тому що це ж виставити, це гарно треба сфотографувати, його підготовити. Тому буває таке, що ну, в мене двоє дітей, чоловік, робота якась, і я не встигаю, але стараюсь щось таке, от, якщо цікаве приготувала, бо не завжди є такі продукти, які ну, дійсно будуть цікаво виглядати, то от, ну, так то стараюсь. Ну, хотілося б побачити ще хоча б кілька фотографій з того, що ти готуєш, тому що, мені здається, такі світлини, вони надихають усіх жінок, аби прокинутися. Дієтичний лаваш з овочами і з курицею, дивіться, ну, такий. Зараз ми покажемо це обов'язково. Трошечки він так, я його не... Як же це видно. Смачно виглядає. Він не жарився, він в такій спеціальній бутербродниці робиться, ну, без масла, без нічого, просто я його... І тут все корисне, тому що всередині овочі. Звичайний салат, який ми, от я вам покажу зараз цей салат, це я чоловіку робила в тарілочці, собі зробила в лаваші. Звичайний салат? Звичайний салат. Лаваші. Зараз наш оператор спробує це все показати. Ой, як же ж це гарно і апетитно все дуже виглядає. Смачно. Так, чоловік сказав, що дуже смачно. Який улюблений твій салат? Можливо, ти поділишся своїм рецептом. Ми вже зрозуміли, що потрібно заходити в Інстаграм на твою сторінку і там шукати натхнення, шукати смачні-смачні рецепти від Анни Павленко. Який салат? Ну, я дуже люблю, коли там є болгарський перець солодкий. Я дуже люблю листя салатне, і я дуже люблю авокадо. І от коли це все поєднувати, і соуси, щоб там був і соєвий трошечки соус, і трошки бальзамік, і лімонний сок, і це дуже смачно. І таке чесночок, поєднання. І чесночок. Так. І ну, такий салатик треба їсти краще вечором, щоб вже ні з ким не спілкуватись, крім своїх. Тому що ну, я люблю, щоб він такий пікантний був. Запам'ятали заправочку? Записуйте, занотовуйте, а ні, заходьте знову ж таки у соцмережі. Це запіканка з тиквою. Давайте покажемо. Солоденька така, так? Надзвичайно корисна, тому що гарбуз, він є, він має дуже велику кількість різних вітамінів, мікроелементів. Ну, хоча зараз уже не сезон гарбуза, так, але... Можна забирати? Так. Ну, я, наприклад, покажу, от чоловік мій зараз постить, от я постний такий, хто постить, це кускус з мідіями. Багато людей постить і не знають, що це приготувати, що ж це з'їсти, то мій чоловік добре їсть. Не дивлячись на те, що пости, він може навіть краще їсти, ніж я. Ось така смакота. Ну, кускус, це, здається, турецька кухня, так? Навіть не знаю, чи це турецька, чи це ізраїльська кухня, я не знаю, тому що вживається там. Ну, дуже смачне. До речі, я його тільки спробувала. Я раніше його не робила, він дуже як легко робиться. Як ти готуєш кускус? Чи ти його обсмажуєш саму крупу, чи ні? Я просто його запарю гарячою водою. Як овсянку, як ми робимо вівсянку, я так само його тобто запарю гарячою водою. Тобто ти не вариш? Ні, вона не вариться, вона заливається овсянкою. Окропом і полотенчиком накриває, воно набирається там. Скільки годин має стояти? Ну, десь хвилин 10. 10 хвилин так, і вже каша так, готова. Так. Надзвичайно. І вона дуже смачна. Я навіть не знала, що вона така смачна. Ну, і кускус зараз не проблема купити в наших магазинах, тому, друзі... Мені здається, зараз взагалі не проблема щось купити. Головне, щоб було бажання. І ось Аня, приклад, тому що можна знайти час і готувати різні шедеври, радувати свою сім'ю, тому що Аня у нас працює візажистом, але разом з тим у неї є... Скільки у тебе діток, до речі, ми не запитали. Двоє діток, чоловік, і вона от все встигає, тому, друзі... Черпайте натхнення. Ми тебе ще раз вітаємо. Дякую. З тим, що ти брала активну участь у нашому конкурсі, що ти надсилала нам свої світлини. Ми бажаємо тобі успіхів, аби і надалі ти радувала Дякую. Своїх близьких своїми кулінарними шедеврами. Ну і що ж, ми бажаємо тобі сьогодні солоденького ранку. Але тільки в першій половині дня. Ось, дякуємо, що ти завітала до нашої студії. Нагадаємо нашим глядачам, що у нас була Анна Павленко, яка перемогла у нашому конкурсі «Смачний ранок». Тому не будьте байдужими, долучайтеся до наших конкурсів і теж вигравайте призи. Ну, а зараз у нас музичний кліп, друзі. Сьогодні ми готуватимемо кавовий напій за авторським рецептом Вадима Грановського.
насамперед потрібно зварити каву. Потім робимо сік з апельсину, вміст вітамінів у якому буде доречним взимку. А далі із гранату. Цей напій – союз мистецтва, науки і шоу. За допомогою води із кавових зерен забираються ефірні масла. 98% кави – це саме вода. З'єднавши фреші, підігріваємо їх парою. Коли кавові зерна обсмажуються, вони набувають коричневого кольору. Одна з причин – цукор, який карамелізується при обсмажуванні. Отже, теоретично, каву можна сміливо використовувати без цукру. Обережно через барну ложку виливаємо каву на поверхню соків. Для приготування авторської кави ми використали одну порцію подвійного еспресо Doppio і фреш з половини апельсину та гранату. Смачної вам кави та бадьорого дня! Ми продовжуємо говорити про сніданок. Тож, що не рекомендують вживати наші, так це каву та бутерброди з ковбасою та шинкою. Адже кава подразнює слизову оболонку і сприяє розвитку гастриту. А до складу різних ковбас і шинки входять шкідливі компоненти. Серед них канцерогенні речовини, що провокують утворення та розвиток ракових клітин. А вранці організм найменше захищений від його впливу. Ну, якщо чесно, я засмучена, тому що я надзвичайно люблю каву пити з молоком і саме вранці. Але ось, ну, потрібно, мабуть, переходити вже на зелений чай. Також, друзі, дуже не корисно вранці їсти йогурти. Ну, безпосередньо, чому не корисно? Тому що наш організм не потребує ось цих корисних бактерій, які містяться в йогурті. І, ну, користі фактично для нашого організму він не принесе ніякої. І йогурт дієтологи радять вживати вже, ну, ближче до обіду, десь о 10-11 годині ранку. Ну і також не корисно їсти солодощі. Чому? Тому що це може сприяти тому, що виробляється велика кількість інсуліну, а він загрожує підвищенню цукру в крові і як результат виникає цукровий діабет. Соки, чим же ж вони не корисні? А тим, що в них дуже багато кислоти, яка сильно дратує слизову шлунка, ну і, звісно, це може призвести навіть до гастриту. Тому, друзі, дбайте про свій сніданок, харчуйтеся правильно, і тоді все у вас буде добре. Ну, а в нас далі музичний кліп. Скажи мені, скажи, чим ми з тобою, скажи. Над нами висить туга.
Ну, а в нас в гостях дівчина, яка просто обожнює готувати, зокрема випікати неймовірне печиво і позиціонує себе як маніакальний кулінар. Це Юлія Шахит-Саркісова. Доброго ранку тобі! Доброго ранку! Я правильно назвала твоє прізвище чи ні? Не зовсім. Шахат-Саркісова. Шахат-Саркісова. Тоді прошу вибачення. Юлічка, я тепер уже зрозуміла, чому ти маніакальний кулінар. Тому що дивлячись на це печиво, яке ти випікаєш, все стає зрозуміло. Просимо нашого оператора от показати, ви тільки гляньте. Це просто, не знаю, витвір мистецтва. І тут персонажів певних казок і так далі. Ну, якби можна було в студії передати той неймовірний аромат цього печива. Це фантастично. Навіть ось 3D таке. Яке печиво. От заяць, а всередині яйця. Юлічка, коли ти почала випікати? Як дійшла до таких шедевральних результатів? Ну, якщо говорити про те, коли я почала випікати в принципі, то це було в школьні роки ще. Бабушка моя дуже любила печь. Давним-давно, ще в юності своїй, вона мечтала вместе зі своєю подругою відкрити кондитерську. Вот, но до этого так никогда и не дошло. И мрію продолжила. Я, получается, да, и так получается, что вроде как... Продолжить не стало, да. Вот. И печь любила всегда. И у меня даже всегда было такое состояние души. Я говорила, что если я долго ничего не пеку, ну, работа, там, какие-то события, то у меня просто такое... Суета настрой, так? Ужасно, там, почти депрессия начиналась какая-то. Вот. И в конечном итоге сегодня я пришла к тому, что делаю это постоянно, ежедневно. Вот. И где-то это продолжается примерно полтора года. Не очень давно, на самом деле, для кондитера. Ну, так, чтобы делать это... Ну, результат дуже гарний. Спасибо. Скажи, з чого це печиво? Это имбирно-медовый пряник. Чутный аромат, так? Да. Имбирно-медовый пряник. Там в составе больше меда, чем сахара. Он очень, на самом деле, мягкий, и в нем очень много всяких разных специй, всевозможных, там и корица, и гвоздика, и имбирь, и кардамон, и мускатный орех, какао в то же самое время. Чему столько специй? Ну, само слово «пряник», оно предполагает большое количество пряностей. Да. Каждый кондитер, на самом деле, выбирает для себя свой состав этих специй. Я путем таких экспериментов выбрала для себя такой вот набор. Знаю, что кладут и другие специи. Иногда я кладу еще цедру.
апельсина, цедру в основном кладу, она дает очень хороший аромат. Вот. Ну, вот мне очень нравится именно этот вариант, именно в таком соотношении, в котором я его кладу. У меня уже целая баночка такая, уже намешанная, чтобы не тратить каждый раз время. У тебя один вариант печива, ну, точнее рецепт, чи є їх декілька? Ну, на самом деле их несколько. Я пользуюсь в основном только медовым, потому что делаю в основном именно пряник, ну, именно наборы пряников, mm-hmm. там, или по одному прянику дарят, бывает, там, например, гостям, вот такие варианты. Либо делаю топеры на торт очень часто, это медовое все, тесто, но бывает, когда нужно сделать 3D-композицию, такую очень тяжелую, ось, например, зайчик, не такую маленькую, такая маленькая медовое маленькая. Тесто выдерживает, да. А я имею в виду такие дома уже, какие-то серьезные конструкции. А медовое тесто очень мягкое, и оно очень сильно тянет влагу из воздуха, и в любом случае размягчается, если будет влажность. Поэтому вот такие вот конструкции, они делаются из другого типа теста, которое делается на жженом сахаре, называется оно козульное тесто. Вот. Оно тверже, оно не размягчается, и вот оно для конструкции как раз-таки хорошо подходит. Но оно, правда, не такое вкусное, потому что медовое, оно, конечно же, ну, намного смачно, вкуснее, на мой вкус. Я знаю, що ви за професією графічний дизайнер. Так і є, так? Да. Вам допомагає якось в кулінарному мистецтві? Ну, конечно, да. У меня, конечно, нет художественного образования, такого, я имею в виду, академического, да, образования, но образование графического дизайнера, да. И с построения, композиции, цветоведения, да, колористика. Сначала на компьютере створюете, так? Да, ну, в любом случае, сначала я создаю в голове, так или иначе. Я делаю эскиз на бумаге, потом я уже на компьютере действительно очень часто я создаю эти композиции в графических редакторах. Вот. А потом уже в дальнейшем по шаблону вырезаю пряники эти, которые я уже прикинула размеры, все остальное. Там уже по шаблону вырезаю пряники. А все остальное это вот знание именно основ композиции, цвета, всего этого, оно, конечно, дает возможность сделать правильные композиции, в которых есть центр. Скільки ти працюєш, наприклад, над створенням одного печива? Тому що воно більше нагадує картину, а не печиво. Ну, ви знаєте, є різна сложность, і в зависимости від того, какая сложность, разное время уходит. К примеру, я могу за день сделать там 20 наборов пряников. 20? Да, буває такое. А бывает, что, або, вот, например, да, за вчерашний, ну, за полдня я сделала вот одних этих зайцев. Ну, я не могу сказать, что я делала их с утра до ночи, как бы, да, или не перерывалась ни на что, у меня маленький ребенок. А что это за зайцы? Это персонажи из какой-то сказочки? Это вы готовите еще до Великодня, так? Да, да, это пасхальные кролики. Я, честно говоря, не знаю, кто автор. Я нашла в интернете этих кроликов в виде статуэток пасхальных немецких. Вот, они мне очень понравились, и я их просто воплотила в такую вот, в такую композицию. Остальное уже додумала. Там были только эти зайцы, кролики. Вот, а я додумала уже все остальное, эту тележку и все такое. Яка реакція твоїх друзів на таке печиво, коли ти їм даруєш? Їдять вони його чи ні? Чи все ж таки, знаєш, десь на поличку зберігають, як прекрасно? Реакція різна, на самом деле, зависит, видимо, от человека. Например, у меня есть вот одна семья друзей моих, у которых дочка маленькая, ей 3,5 года, она готова съесть любой сложности печенья в течение короткого времени, в общем, там только оглянись, и уже нет. А вот папе дарили на день рождения набор по «Игре престолов». Он ее сначала хранил до выхода сезона, потом до конца сезона. Потом, в общем, там целая история была, и в конечном итоге, пока дочка не добралась до этих пряников, спустя долгое время. А як зберігати такі пряники? Пряники сохраняются минимум полгода при правильных условиях. За рахунок меду, так? Він є консервантом. Да, и имбирь тоже. Почему? Потому что какие условия, да? Ну, просто чтобы воздух, ну, или пакет плотно закрытый, или контейнер. Вот они полгода прекрасно сохраняются, но на самом деле пробовала и через год, и все нормально. Не портится, поскольку мед, вы знаете, не портится.
И мед очень хорошо сохраняет вот эти свойства. В свое время, когда эти пряники были изобретены монахами, изобретены они были для того, чтобы, когда они отправлялись в свои... слово забыла, скажите мне. Не знаю, випасати, можливо, худобу. Ні, я маю в виду... Молити, коли вони молилися. Длительні вот эти свои путешествия, они... делали эти пряники, брали с собой, они знали, что большое количество их делали, они знали, что это тесто, оно не портится, ну, я имею в виду эти пряники, они не портятся, и они долго сохраняют и мягкость, и все остальное, все эти свойства, и они очень полезные, заменяют очень много других продуктов, поскольку очень много витаминов. И сытные такие, да, так? И очень сытные. Ну, пряники, да. Ты же все не голодный. И вот цель изобретения этого теста была именно вот, ну, в этом. Кроме того, я знаю, что в Европе в один момент пряники делали для больных в больницах, переносили, им нельзя было там много чего есть, а вот пряники, они поднимали иммунитет там, и так далее. Особливо настрій вони, мабуть, покращували. Особливо, якщо вони ще так розфарбовані, для дітей взагалі, мені здається, все супер. Круто. Спасибо. В Фейсбуці у вас є група, яка називається «Сладості для радості». Так, ви виставляєте фото всіх своїх робіт. Да, у меня есть пряничная Something Sweet, я ее назвала «Кое-что сладкое». Почему это так было изначально? Потому что я делала не только, ну, пеку я не только пряники, но как бы на заказ делаю только их. Ну, не совсем бывает отклонение, но пеку много чего там для себя и вообще. И поэтому я не знала, как правильно это назвать, поэтому у меня было, ну, кое-что сладкое, много чего на самом деле. Вот. И да, там у меня все мои работы есть, все там это хранится, у меня не очень много пока подписчиков, но тем не менее я делаю репост на свою страницу и, ну, очень хорошие отзывы. А який пряник вам найбільше запам'ятався, можливо, найскладніший, чи, можливо, перший пряник? Вы знаете, когда меня спрашивают про первые пряники, я вот часто, я подписана на большое количество всяких пряничниц по всему миру, и они помнят свой первый пряник. Я не помню свой первый пряник. Потому что ты была в школе, а то и, возможно, в дитячем садочке. Да, когда бабуся все пекла, да, когда ей помогала. Я не помню, что это было, я не помню, как это выглядело. Я помню свой первый дом, например, пряничный, это я могу вспомнить. Но пряник не помню. Все как-то стерлось. И самое, наверное, сложное, что... Ну, вот из последнего. Я больше помню последнее. И вот самое такое, наверное, сложное и, можно сказать, даже где-то грандиозное из того, что я делала за последнее время, я попробую показать, если получится. Это вот такая шкатулка. Шкатулка, чтобы вы понимали, она размером с торт. Вот, это форма торта, на самом деле. И ты хочешь сказать, что эту шкатулку потом потребно съесть? Да, дело в том, что эту шкатулку делали, вот сейчас я вам покажу эту фотографию, вот эту шкатулку делали для учительницы на 8 марта заказывали, для учительницы в школе, класс уходит, это 4 класс, они от нее уходят, очень хотят оставить ей приятные воспоминания, и был такой заказ, сделайте нам 30 пряников, 13 девочек, 17 мальчиков, да, и вот учительница с подарком. Я это сделала. Фантастично. А можно еще раз шкатулку показать? Но надо было это куда-то упаковать. И я им предложила сделать вот такую шкатулку. Смотрите, вот они в шкатулке лежат. Ага. Вот крышка. Вот. И поскольку пряники достаточно их много, они не очень маленькие, они где-то такого размера были, шкатулку пришлось сделать реально, ну, большую. Она была очень высокая, в итоге я ее упаковывала в коробку для торта. Такая у нее сейчас покажу, крышка. Сколько ты на цей работой працювала? Понимаете, дело в том, что я никогда не работаю над одной работой, и я не могу из-за этого оценить... Ну, до конца оценить трудозатраты. Поэтому могу так сказать. Один день я ее испекла, второй день я ее залила, третий день я ее расписывала, четвертый собирала. Не набридає? Нет. Тобто нет. Це твоє, це те, що тобі подобається. Я да. Знаю, що коли ти на кухні, ця територія повністю твоя, так? Да. Час, ну, зупиняється. Час зупиняється, і ти відпочиваєш, ти надихаєшся, так? Трудно знаходити територію повністю свою, коли в домі двохлітній дитина. Але
вона допомагає. Ну, він же ж допомагає, принаймні їсти. Так, їсти вона любить, кстати, я все время їй даю. Хочеш пряничок? Даю їй пряничок, вона вбігає куди-то там його їсть, і я спокійно далі розписую какое-то время. Ми навіть їй на день рождения купили детскую кухню, потому что она реально хочет все время делать то же самое, что мама. Приклад? Да. Ви показуєте приклад доньці. Ну, а бабуся показала приклад самій Юлії. Ось така буде династія, напевно. Кондитерів. А, Юлічка, ти сказала, що крім печива, ти любиш ще багато чого готувати. Що це? Та все подряд. Головне, щоб інтересно було. Ви пікати. Що любиш ще з випічки, наприклад? Торти. Люблю торти, люблю пирожні. Ну, от. Далеко не ходить. 11 числа у меня у дочки день рождения был. Вот на ее день рождения я делала только сладкий стол. Вот. И вот это только сладкий стол из серии, там, сказала подруге, заходи на чаек. Она сказала, вот это ты психанула, потому что у меня был торт. С фруктами, так? У меня был морковный торт с карамелизированными орехами, припущенной грушей, цедра апельсина, вот на крем-чизе. Это был торт трехъярусный. Потом, это был основной, потом был торт «Цифра», вот этот знаменитый, который сейчас все делают, «Цифра 2». Потом у меня была трехцветная, знаете, как зебра, только она была трехцветная с чаем матча, зеленая еще там была. Пирожные, капкейки. Всі знаходите інгредієнти в Вінниці? Ні, звісно. Замовляєте з інтернету? У мене навіть з цим чаєм була проблема. 8 марта ніхто не хотів відправляти. Еля знайшла інтернет-магазин, який мені відправив цей чай. А у мене вже все, я вже загорілася, я вже хочу. Ти навчаєшся сама кулінарії, кондитерській справі, чи все ж таки проходиш певні майстер-класи, звертаєшся за допомогою? Очні майстер-класи я не проходила ні разу, це я можу точно сказати. Что касается онлайн, то покупала несколько раз мастер-классы, такие видеоуроки. Uh-huh. Потом, ну, понятное дело, там бесплатного очень много контента на самом деле, действительно, и англоязычного контента много, и у японцев много чего можно увидеть, ну, по крайней мере, если не понять текст, то, по крайней мере, увидеть, как они это делают. Вот. Поэтому, ну, процес обучения, он бесконечный. Он тобто реально... є бажання, можна завжди навчитися і не обов'язково йти на надзвичайно дорогі майстер-класи. Я могу сказать так, как и в любом деле, можно начать учиться по интернету, скажем так, на бесплатном контенте. И если это реально твое, если ты чувствуешь, что вот ты уперся в потолок, и дальше тебе уже не хватает того контента, который есть. Это уже не хобби, а профессия. Да, тогда уже можно дальше учиться, как бы, там, или вебинары, или очно ездить куда-то учиться. Это уже следующее, это как курсы повышения, да, квалификации, грубо говоря. Здесь уже по необходимости, по ощущениям даже внутренним. Я не думаю, что имеет смысл сразу сломя голову бежать на дорогостоящие кондитерские курсы, если ты не знаешь еще твое, это вообще не твое. Попробуй сначала, начни с рецептов, с вот такого. С маленького. Да. Начинай все с маленького. И вот так ось хобби прорастає в професію. Да. А так часто буває. Ми тобі бажаємо, щоб ти стала відомим кондитером на весь світ, не тільки на просторах Вінниці і просторах України. Ось щоб збувалися всі твої мрії. Ну і нашим глядачам хочемо нагадати, що у нашій студії була кондитер, кулінара Юлія Шихац-Саркісова. Що ж, ну а в нас наступна рубрика. Дивимось. Мікрогрін – новомодний напрямок у здоровому харчуванні. Ця зелень має низку корисних властивостей – детоксикація, омолодження, зміцнення. Великий вміст антиоксидантів та мікроелементів особливо актуальний у зимовий період. Звичайну зелень можна придбати в магазині, яку значно простіше виростити самотужки. Назва «мікрогрін» англійського походження і означає «мікрозелень». Це молоді паростки віком 7-10 днів. У них міститься максимальна кількість корисних речовин і клітковини. Можна знайти чимало способів вирощування мікрогріну в домашніх умовах. Більшість з них не вимагає навіть ґрунту. Спочатку насіння замочують,
потім висаджують та зволожують. Ємність обирають із великим дном і невисокими бортами. Краще розташовувати насіння так, аби паростки не заважали один одному. Щоденно необхідно контролювати зволоженість. Після появи стебла щонайменше тиждень мине до перших листочків. Такий мікрогрін вважають готовим до споживання. В жодному разі не піддавайте молоду зелень термічній обробці, нагріванню чи заморозці. Це позбавить користі. Зберігати продукт варто в холодильнику не довше 3-7 днів. Сусідська варта – проект, мета якого – встановити дієву взаємодію між мешканцями будинків, патрульною поліцією та дільничними офіцерами. Подібний проект – складова моделі Community Policing. Цей формат передбачає вироблення спільного алгоритму дій щодо забезпечення безпеки помешкань і тих, хто проживає у них. Ця модель вже більше 30 років ефективно працює в Канаді, Сполучених Штатах Америки, Молдові та Естонії. Натомість проект вперше реалізується в Україні. Місто Вінниця стало експериментальною платформою. Вінниця – одне із міст, де втілюють у життя проект «Сусідська варта». І не випадково обрали саме наше місто, адже тут найбільша мережа ОСББ – майже 500. Голови ОСББ і просто свідомі мешканці будинку стають такими собі очима і помічниками поліцейських, повідомляючи про підозрілі ситуації чи здійснення правопорушень. Сусідська варта – це постійний діалог мешканця і поліцейського, який спрацьовує на попередження злочину. Люди на території, які діє сусідська варта, люди в цьому зацікавлені для забезпечення себе і свого майна, в першу чергу. Як показує практика, люди ставляться до цього позитивно, тому що хтось навіть своїх сусідів не знав, але познайомився і вирішив свої проблеми. Яка ваша роль, скажімо, ось у цій ланці впровадження? Це більше як роль роз'яснення, щоб повідомити людям, як діяти в певних ситуаціях, що треба робити. Не потрібно там самим нікого затримувати, бігати за кимось. Правильно сказати, ризикувати своїм життям і здоров'ям, якщо можна просто позвонити на 102 і прийде там патрульна поліція чи слідчо-оперативна група і вирішить цю проблему. В контексті ось попередження саме з квартирних крадіжок, як може спрацювати сусідська варта в цьому випадку? Просто дивитися за своєю квартирою і за квартирою своїх сусідів, з якими вони проживають. Дивіться, чи там ніхто не ходить сторонні, ніякі листівки, газети, сторонні люди, які взагалі до цього відношення не мають, не розносять. Глазки, щоб не були ні в кого заклеєні, ніхто, щоб ручки не дергав і так далі. Навіть буває, що люди знаходяться вдома, ходять злодії і прозвонюють квартири. Просто на це треба реагувати і повідомляти в поліцію. Асоціація ОСББ Вінниччини, об'єднавшись із поліцією, пройшли серію тренінгів. Переконані, така тісна співпраця допоможе ефективно вирішувати локальні проблеми. Прикладом, безпеку у під'їзді, дворі чи питання благоустрою. Люди включаються, люди бачать, що щось змінюється. Люди хочуть бачити і почувати себе в безпеці, хочуть, щоб дітки їхні почували в безпеці. І підключаються саме будинки, навіть ми проводили вже кілька таких консультацій, ділились досвідом, тому що навіть елементарні речі, те, що зайти до пенсіонерів увечері, постукати в двері, чи вони закрились, навіть такі елементарні речі, вони забуваються в повсякденному житті. І тому не лишній раз, щоб нагадати, і кілька будинків вже ми ділились досвідом, які захотіли запровадити в себе сусідську варту без будь-яких додаткових фінансувань, просто вони переживають за свою безпеку. Саме старшому поколінню було важко на моменті провадження, кілька будинків було таких, де переважна більшість пенсіонерів, і їм було важко дати зрозуміти, що та матеріальна підтримка від міжнародної організації, вона безкоштовна. Чомусь вони вважали, що це буде обов'язково, ці кошти назад заберуть і обов'язково втридорого. Тобто люди навіть не могли повірити і прийняти, скажімо так, таку підтримку. Дуже важко було їм пояснити, що це насправді безкоштовно, що це справді вам підтримка для того, щоб ви організувались. Молодь більш активно включилась, вони більше все ж таки, напевно, і інтернетом користуються, так, і більше на слуху.
Мешканців, у чиїх мікрорайонах вже запрацювала сусідська варта, діляться враженнями та першими результатами дії проекту. Дійсно, зараз себе більш почуваємо в безпеці, мені не страшно поїхати в якусь відпустку. Сусіди спілкуються між собою. До нас приїздили працівники поліції, вони давали певні консультації, як діяти в якихось ситуаціях, які тут можуть статися. Це є дійсно прикладом того, як потрібно жити між собою, як ставитись до проблем інших. Після досвіду Вінниці та ще кількох міст, де апробують цей проект, врахувавши усі «за» і «проти», сусідська варта запрацює по всій Україні. Друзі, ну а якщо говорити про те, що сталося в історії цього дня, то 721 року до нашої ери було перше документально зафіксоване сонячне затемлення, побачене воно було у Вавилоні. Ну а 1474 року у Венеції прийнято акт про охорону винаходів. Перший у світі закон про охорону авторського права. 1831 року відбулося перше пограбування банку у Сполучених Штатах Америки. Англійський іммігрант Едвард Сміт викрав із Сіті Банк Нью-Йорк 445 тисяч доларів. Це гігантська сума на ті часи. Незабаром злочинця схопили та ув'язнили на 5 років. Втім, велику частину викраденого повернули. А 1899 році у Петербурзі відкрилася перша в Росії станція швидкої допомоги. Ось так, друзі. Ну, а 1917 року у Києві відбулася 100-тисячна демонстрація під гаслами «Автономія Україні. Вільна Україна у вільній Росії». Під час першого українського Дня Свободи демонстранти роззброїли поліцію. Ну, а 1918 року Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалив введення загальних часових поясів і переходу на літній час. Ну, а ще хочемо нагадати, що вчора відбулася теж історична подія світова. Адже 18 березня у південно-корейському Пхьончхані відбулося офіційне урочисте закриття 12-х паралімпійських ігор. У 2018-му вони стали рекордними за кількістю учасників. Це 567 спортсменів 48 країн світу. За 11 днів було розіграно 80 комплектів медалей у 6 видах спорту. А це біатлон, лижні гонки, сноуборд, лижі, кьорлінг та хокей. Ну і взагалі українська збірна, вона посіла 6-те загальнокомандне місце в активі українців, 22 нагороди, 7 з яких золотих, 7 срібних і 8 бронзових. Ну просто неймовірно, ми їх вітаємо з таким гарним результатом. І вже завтра, 20 березня, наші паралімпійці прилетять до Києва, де їх будуть вітати в адміністрації президента України. Ну а ми чекаємо на приїзд наших спортсменів, це Ірини Буй та Олександра Казіка. І хочемо нагадати, що Олександр, він виборов 2 срібні медалі в біатлоні, причому він вперше їздив на зимові Олімпійські ігри. Для нього це був надзвичайно великий досвід, і він сам не очікував, ну, на такий фантастичний результат, на те, що він здобуде срібло. Ось такі, друзі, останні були новини зі спорту, тож ми будемо сподіватися, що ще обов'язково в нашій студії будемо спілкуватися з нашими олімпійськими чемпіонами. Ми їх чекаємо, запрошуємо до себе до студії. Так, а я ще доповню, що для Вінниччини це перша срібна медаль за всю історію паралімпійських ігор. Тож Олександр Казік молодець, лише 22 роки, а він вже 2 срібних медалі завоював на 12,5 метрів і, здається, на дистанцію 15 метрів. Ось такі останні події зі світу спорту. А що відбулося нещодавно на Вінниччині, дізнаєтеся з телевізійних новин Вінниччини. Доброго ранку, на часі новини.
У Вінниці на площі біля пам'ятника Михайлу Коцюбинському активісти студентського руху «Сова» влаштували акцію «Стоп агресору». У день виборів російського президента вони з державними прапорами України та плакатами з написами «Україна єдина», «Крим – це Україна» закликали кримчан бойкотувати вибори. Головним елементом акції стало опудало президента Російської Федерації Володимира Путіна, яке активісти спалили. За наш Крим він і потрошки має горіти. Він має як в пеклі горіти. Крим наш! Хлопці! Крим! Крим наш! Крим Україна наш! Переможе! Україна єдина, Крим наш. Щоб нам Крим вернули. Це часть історії України, часть нашої батьківщини, рідної України. З наступного навчального року на Вінниччині кількість опорних шкіл збільшиться вдвічі. Наразі їх в області нараховується 10. Це ті навчальні заклади, де вчитимуться учні після оптимізації шкільної мережі, тобто після закриття малокомплектних шкіл. Опорні школи створюватимуться відповідно до умов децентралізації, повідомив виконувач обов'язків директора Департаменту освіти та науки Вінницької облдержадміністрації Володимир Буняк. Тепер об'єднана територіальна громада сама визначає, де буде дана опорна школа. Причому, зверніть увагу, як держава стимулювала, віддала владу на місця, створюючи об'єднану територіальну громаду, так і держава стимулює створення опорних шкіл. Вона виділяє, на даний момент Кабінет міністрів нам виділив 18,5 мільйонів гривень, для опорних шкіл. Це і математичні класи, це матеріальне забезпечення і так далі. За тиждень до Великодня у Вінниці пройде сільськогосподарський ярмарок. Він відбудеться 31 березня. Молочну та м'ясну продукцію, овочі, крупи, яйця, рибу та багато іншого продаватимуть містянам біля одного з вінницьких торгових центрів з 7 до 15 години. Вінницькі рятувальники просять водіїв бути обачними та утриматись від поїздок на далекій відстані. В області тривають снігопади, сильний вітер та ожеледь. Як повідомляють у службі порятунку, за вихідні за снігових заметів визволили близько десятка автомобілів. Для обробки доріг залучено понад 150 спецмашин, використано близько 1500 тонн піщано-соляної суміші та працює більше 200 дорожників. Наразі ж у Вінниці 7 градусів морозу без опадів. На цю хвилину це вся інформація. Більше дивіться о 13:30. Вдалого дня! Програма «Новий день» триває. Говоримо сьогодні про правильне харчування. Отож, останні дослідження в Неапольському університеті імені Фрідриха ІІ показали, що існують продукти, через які хочеться їсти ще сильніше. Вони впливають на гіпоталамус, створюючи ілюзію голоду. Це вершкове масло та свинячий жир. Повне виключення їх з раціону приводить до схуднення людини від 5 до 10%. І це, друзі, відбувається тому, що людина не відчуває продовжувати їсти далі і у великих порціях. Їй досить того, скільки вона з'їла. І вчені відмічають про те, що варто виключити навіть з раціону масло і свинячий жир, і це абсолютно ніяк не вплине на наш організм. Ну і у світі навіть є народи і групи людей, які ніколи в своєму в житті не вживали свинину, вони їдять лише олії, рослинні олії, ну і почувають себе здоровими і щасливими. Ну і в нас, в принципі, нація українців, які не уявляють своє життя без сала. Без сала, але багато людей все ж таки починають відмовлятися від цього продукту і вводячи в свій раціон оливкову олію, ну і інші рослинні олії, які теж містять велику кількість вітамінів. Тому дбаємо, друзі, про своє здоров'я, ну а в нас далі музичний кліп.
Друзі, усім доброго ранку. Ви дивитеся програму «Новий день». Ну і сьогодні ми спілкуємося про здорове харчування. Ось і говоримо про те, що існує 5 принципів, як їсти, не товстіти і при цьому не сумувати, залишатися в гарному настрої. Перше правило – не потрібно голодувати. І їсти потрібно стільки, щоб не відчувати взагалі голоду. Як це потрібно дотримуватись цього правила, і щоб врешті-решт схуднути? Потрібно поступово зменшувати порцію їжі, і ну, тоді наш шлунок зрозуміє, що він має виходити з того, що якби з тої їжі, яку ми постачаємо, і він почне якби, ну, зберігати накопичення ось тих вітамінів і різних речовин, які ми йому даємо. Ну і в результаті ви обов'язково схуднете. І дуже шкідливі монодієти і голодування, вони не призведуть ні до чого хорошого. В результаті ви будете тільки погано себе почувати, тому в жодному разі не дотримуйтесь дієт. І є таке правило, що жінки, які сидять на дієті, худнуть на якийсь певний період часу, а в результаті потім набирають ще більшу вагу, яка була до дієт. Тому їсти потрібно регулярно, не пропускати прийоми їжі, ні сніданків, ні вечер. Втім, потрібно рахувати калорії. Середньодобова калорійність для жінок має бути не менше як 1200 кілокалорій, для чоловіків – 1500. Їсти можна все, але існують відверто жирні продукти, від яких все ж таки варто відмовитися. Це сметана, смажена картопля та ковбаси. Причому в цьому списку є такі продукти, які на перший погляд не виглядають жирними. Вона, так, шкідлива. Мені здається, що всі часи люди вживали цей продукт. І, ну, більш шкідливий, на мою думку, все ж таки майонез. І його варто виключати з свого раціону. А ще до жирних таких продуктів відноситься і червона ікра. Червона ікра. Так, м'ясні бульйони, а також різні шинки, ковбаси. До речі, якщо хочете побачити, скільки жиру є в тому чи іншому продукті, варто читати етикетки. Це ще одна хороша така звичка – читати етикетки і інструкції. Обов'язково склад, що складається той чи інший продукт. І потрібно, ну, довіряти виробнику. Ну, будемо сподіватися, що вони добросовісні і вони нас в жодному разі не обманюють. Ну і, друзі, якщо ви хочете схуднути і гарно виглядати, потрібно багато вживати води в чистому вигляді. І дієтологи навіть радять перед кожним прийомом їжі за 10 хвилин випивати склянку води. І ви через якийсь період побачите дуже гарний результат і побачите, що ви схуднули. Ну і загалом людина в день має випивати, ну, не менше 2 літрів води. Тому стежте за тим, аби ви достатньо вживали рідини. І, ну, прокидаючись вранці, теж обов'язково потрібно, наче серце, випити склянку води. Можна додати трішечки лимончика або ложку меду. До речі, в добову норму води не включають чай, каву, бульйони. Це має бути чиста вода, не менше як 2 літри на добу. Ну і деякі лікарі все ж таки стверджують про те, що якщо ви хочете, щоб чай входив в тих 2 літри води, яким потрібно випити, то його не потрібно кип'ятити. Так, заливати чай водою гарячою, але не кип'яченою. Це зелений чай, так? 75 градусів, здається, на зелений чай. Так. Але для цього має бути дійсно вода дуже, ну, чистою, і ви маєте бути впевнені в цій воді, що вона вам не зашкодить вашому організму. Тому, друзі, пийте воду, насолоджуйтесь цим ранком, ну а в нас наступна рубрика, яка називається «Навігатор».
кожного дня ви крокуєте рідними вулицями і, здається, знаєте про них усе. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми на вулиці з новою декомунізованою назвою Володимира Антоновича, колишня Артема. Починається вона від вулиці Верхарної і тягнеться аж до модерної Героїв Крут. Верхівки, приватні будиночки, магазини, офіси. Вуличка має досить розвинену інфраструктуру. На вулиці Володимира Антоновича витають аромати свіжої випічки, адже саме неподалік тут випікають хліб. Володимира Антоновича, хто він такий і яке відношення має до нашого міста, запитаємо у вінничан. Знаєте, як зараз ця вулиця по-новому називається? Якщо чесно, ні. Знаєте, як ця вулиця називається зараз по-новому? Не знаю. Була Артема, стала Володимира Антоновича. Ну. А чули, хто це такий? Ні. Була Артема, зараз Володимира Антоновича. Чули таке прізвище колись? Ні. Не маєте навіть припущень, то це може бути? Ні. Ми навіть ці нові вулиці не позапоминали навіть. Не тільки свою знаємо, де живемо, а також другі, то поміняли, а так ми не запомнили нічого. Знаєте, як зараз ця вулиця по-новому називається? Не знаєте? Була Артема, стала Володимира Антоновича. Чули колись таке прізвище? А хто це? Ну так чула, але так толком не знаю. Ну якісь припущення є, хто це може бути? Не знаю. А знаєте, як ця вулиця по-новому називається зараз? Ні, не знаю. Була Артема, стала Володимира Антоновича. Щось вам це прізвище говорить? Ні, перший раз чую, на жаль, не знаю. А чому б назвали ним, хто це може бути? Навіть не знаю. Якась визначна людина, що зробив для Вінниці. Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається, по якій гуляєте? Ще ні. Ще ні. Була Артема, стала Володимира Антоновича. Чули взагалі таке прізвище? Хто це може бути? Не знаю. Без поняття. Хто це може бути? Ну, якийсь, може, житель, який щось зробив до Вінниці. А що він міг зробити? Не знаю. Може, хліб завод зробив. Знаєте, як ця вулиця зараз називається по-новому? Зараз не знаю. А раніше? Раніше Артема. Зараз Володимира Антоновича.
Чули взагалі таке прізвище, хто це може бути? Ну, напевне, герої АТО, швидше всього. Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається? Ні. А раніше? Артема називалася. Зараз Володимира Антоновича. Чули таке прізвище, хто це? Ні. А припущення маєте, хто це може бути? Ну, я чув, але я не знаю, хто це. На вашу думку? Ну, може, якийсь письменник. Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається? Ні. А раніше? Артема. Зараз Володимира Антоновича. Щось вам це прізвище говорить, знаєте, хто це? Ні. Ну, в принципі, знайомий, але хто це? А ваші припущення, ну, хто це може бути? На честь кого мали назвати вулицю? Людина щось зробила для Вінниці, можливо, для України. Ну, якийсь видатний письменник, може, воєнний десь якийсь. Можливо, учасник АТО. Знаєте, як ця вулиця зараз по-новому називається? Знаю. Як? Антонович. А хто це такий, знаєте? Ой, це український діяч. Український діяч. Ну, навірно, що якби я був за незалежність, то время, да? Навірно, які там роки. От роки вже там 20-го століття, да? Начало 20-го століття. Я так думаю. Що ж, із вінничанами поспілкувалися. Тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт. Володимир Антонович – постать для українських істориків не менш знакова, ніж, наприклад, постать Михайла Грушевського. Ба більше того, Антонович – вчитель Грушевського. Той, хто дав поштовх розвитку українській історичній науці і творець так званої Київської школи, випускником якої був, власне, Грушевський і, наприклад, ще один відомий історик Пагалій. Антонович – уродженець Вінницької області. Антонович – один з редакторів, натхненників унікального видання свого часу, яке ми знаємо за назвою «Архів Юго-Западної Росії». Багатотомне видання джерел з історії Правобережної України 14-18 століть, величезна кількість якого розповідає і говорить нам про історію Поділля, Східного Поділля, Вінниччини і Вінниці, зокрема. Тож Антонович Володимир Боніфатійович – історик, етнограф, археолог, професор Київського університету, член Київської громади, засновник Київської школи, представниками якої були Грушевський та Багалій. Редактор і видавець архіву Південно-Західної Росії, унікального багатотомника документів і матеріалів з історії Правобережної України 16-18 століття, уродженець Вінницької області. Тож спробуємо привнести ці знання у маси. Володимир Антонович був історик, етнограф і жив на Вінниччині. Тобто взяли його прізвище як за назву вулиці. Подобається нова назва чи не, не дуже? Не дуже. А як ви ставитесь взагалі? Треба було перейменовувати вулиці чи ні? Я не знаю, може деякі й треба було, але дуже багато перейменували. І зараз така путанина, наче вінничани, ну зорієнтуватися дуже важко. Якщо вони називають стару вулицю разом з новою, то не можна зорієнтуватися. Дуже важко. Може, просто ми ще не звикли з часом. Але, ну, звісно, треба, бо є такі вулиці, які дійсно треба. Є видатні люди, які залишилися без уваги. Володимир Антонович, він також писав, але він був історик. Історик, етнограф і жив на Вінниччині, народився тут. То будете на майбутнє знати. Ви вважаєте, як треба було перейменовувати взагалі зараз вулицю чи ні? Ну, саме цю можна. А деякі там інші вулиці можна було і не перейменовувати. А чому? Ну, більше їм підходили їхні старі назви. Епоха минулого є епоха минулого. В Києві є завод імені Артема,
Хто такий Артем, мало хто знає. Артем – це все на все ім'я, таке саме, як Сашко, Олег, Юрій. Угу. В принципі, така назва вулиці ні за що не говорить. Угу. Ну, Володимир Антонович був історик, етнограф і жив на Вінниччині. Ось ви вирішили його ім'ям назвати. Як вам подобається нова назва? Пристойна. Скажіть, взагалі потрібно було зараз перейменувати вулиці чи ні? Я вже дивлячись, які? Ні. А чому? Ну, тому що привикли до одного, а потім потрібно буде міняти. Ми їх поміняли, а тепер зараз, допустимо, взяти другу людину, вказати їй вулицю, а вона не знає. Ну, ходить прохожих, питає, яка вулиця. Трошки. Ми звикли просто до старих назв. Я не бачу сенсу в цьому, у зміні вулиці, це як вона називалась раніше, чи так, як зараз. Немає сенсу, просто люди більше плутаються. Володимир Антонович, він також писав, але він був етнограф, історик, ось, і народився на Вінниччині, тому прив'язали його до цієї вулиці, поміняли. Ну, я не знаю, нова назва вам більше подобається чи ні? Ну, в принципі, так. Да. Що Артем якось так. Як ви ставитесь до того, що перейменовують вулиці? Потрібно це робити чи ні? Це бред. А чому? Бо треба не це міняти. А ви як думаєте? Країну треба потрібно міняти. Та це видумки, нема чим зайнятися про вітлістю. А так, я теж люди считаю, попривикали до нових, до старих вулиць, а зараз не знаю, де куди їхати. Угу. Я теж вважаю, що це зайве. Я думаю, ні. Чому? Бо я привикла до тих вулиць, то я вже так не знаю, путаю. Хай буде так, як ви, ну як є, да? Ну як час вже, угу. Треба перейменовувати, треба. Угу. Так що таке, хто, що він зробив видатного для України? Писав монографії по історії Вінниччини, історії України, видавав їх. Ну за незалежність. Ну так, громадський діяч, він виступав за незалежність. Ну а яку він сторони держався? Незалежність? За незалежність, так, звичайно, да? так. Да, так. Підтримував да. незалежну Україну. Я хочу знати, я так і подумав, тому що зараз актуально. Так, писав історичні время. Нариси, був професор Київського університету, тобто угу. він... А він родом звідси, так? Да? Так, з Вінниччини. Кожного дня ви блукаєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. Життя іде і все без коректур. Знаменитий вислів української поетеси, живої легенди Ліни Костенко. Сьогодні, 19 березня, вона відзначає свій день народження. Твори Ліни Костенко вивчають сьогодні у школах та університетах. А за роман «Маруся Чурай» 1987 року поетеса отримала Шевченківську премію. Ну і з першим прозовим твором «Записки українського сумасшедшого» Ліна Васильівна їздила туром по Україні, де в кожному місті збиралися просто аншлаги людей. Ось, ну і загалом можна сказати, що Костенко, вона не є публічною людиною, вона не любить уваги преси і навіть відмовляється від офіційних премій. Зокрема, не зволіла отримати звання Героя України. Ну і з початком війни на Сході вона допомагає бійцям, ось, зокрема, передає їм свої збірки. Тож, Ліна Васильівна, з днем народження вас, довгих років життя. Ну, а в нас, друзі, зараз випуск новин. Доброго ранку! У студії Інна Галецька. Сьогодні тільки позитивні та гарні новини, тож не перемикайте. Автопарк Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області поповнився на 5 нових пожежних МАЗів. Урочиста церемонія передачі техніки відбулася на площі Василя Стуса. Як відзначив начальник Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Руслан Шевчук, цьогорічна техніка більш досконала порівняно з отриманою торік. Покращена на 19 позицій. Машини оснащені всім необхідним для служби порятунку, починаючи від пожеж і завершуючи допомогою при ДТП. Вони містять ємкості на 4 тони води і повністю укомплектовані новітнім пожежно-рятувальним майном. 2 з 5 автомобілів будуть спрямовані в частини міста Вінниці, решта поновлять ресурс Козятинського та Хмельницького районів, а також міста Гнівань Тиврівського району. Також вперше отримано обладнання для особового складу Калинівського гарнізону, частина міста Вінниці і піротехніки.
захисників. Це каски, бронежилети 5-го класу захисту та радіостанції. У Вінниці впроваджують нову форму сімейного виховання – патронат над дитиною. Патронат – це комплексна послуга, направлена на допомогу дитині та її сім'ї у подоланні складних життєвих обставин. У Вінниці цю форму сімейного виховання впроваджують Вінницький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно із службою у справах дітей Вінницької міської ради. Патронат над дитиною – це професійна комплексна послуга, що передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною її проблем. Вінничанин Сергій Бондаренко нещодавно почав вирощувати австралійських червоно-клешневих раків. Тримає їх у домашньому акваріумі. Такі раки в Україні з'явилися зовсім нещодавно. Чоловік замовив кілька штук по інтернету. Нещодавно з'явилося потомство. Крім окрасу, клешнясті ще відрізняється розмірами та вовою. Однорічний австралійський рак розміром з омар важить в середньому 120 грамів. У нього більше м'яса. Таких раків можна розводити не лише для краси, вони їстівні. Їх готують як делікатес. Своїх клешнястих Сергій годує замороженим кормом для риб та вареним горохом. А ще австралійські раки люблять тепло, тому вода має бути з постійною 25-градусною температурою. Ось така цікава інформація. Я з вами прощаюсь, бажаю гарного дня та чудового настрою. Бережіть себе! Друзі, ну якщо говорити про погоду, то синоптична картина не радує. Весь тиждень триматимуться морози до 13 градусів. Тому одягайтеся тепліше, все, що можемо вам побажати. Цікаво те, що за останніх 130 років було зафіксовано найтепліше. У 1974 році 21 градус тепла, ну а найхолодніше, майже мінус 18 у 1948 році. А якою погодою буде сьогодні, дивимося далі. У понеділок 19 березня на території Вінницької області буде хмарно, без опадів. В день температура повітря сягне 7 градусів морозу, вночі – до мінус 9. На півночі похмуро, без опадів. В денну пору 7 градусів морозу, вночі очікується до 6-7 градусів із позначкою мінус. На заході термометри фіксуватимуть 6 градусів морозу, вночі 8 градусів з позначкою мінус. День обіцяє бути ясним. На півдні ясно, але вже ввечері захмариться без опадів. 5 градусів морозу в день, вночі мінус 6. На сході небо у полоні хмар, проте без опадів. День очікується мінус 6, вночі мінус 8. У центрі ясно вдень, похмуро вранці та ввечері. Денна температура повітря становитиме мінус 6 градусів, нічна – мінус 8. У Вінниці стовпчики термометрів фіксуватимуть до 6 градусів морозу вдень, вночі – до мінус 9. Переважатиме мінливо хмарна погода без опадів. Сьогодні це вся інформація, яку ми для вас приготували. Дякуємо, що свій ранок розпочали з телеканалом Вінтера. Гарно вам настрою та позитиву. Ну а ми з вами вже побачимося завтра. Па-па! До зустрічі!